Вітаю вас на календарі четвер, 1 лютого, на годиннику 19:30, а в ефірі телекомпанії «Орбіта» інформаційна програма «Час новин». І сьогодні у випуску ви побачите. Школярі епідпоріг переступили. З 2 лютого навчальні заклади Покровська, Роденського та селища Шевченко зачиняються на карантин. Покровський район запрошує до себе майбутніх лікарів та фельдшерів. Готові навіть оплатити їм навчання та виділити житло. Перевізники, як і обіцяли, з 1 лютого збільшили вартість проїзду у маршрутках. Але чи законно це? Три ялинки, що росли біля пам'ятника маршалові Москаленку, пересадили в інше місце. Ми дізнавались, для чого. Завершився судовий розгляд по справі колишнього роденського мера Валерія Джураєва. Остаточне рішення суду вступило в силу. В управлінні соціального захисту населення профінансовані 23 програми з надання різноманітних послуг та виплати компенсацій. Більше третини озимих посівів у Покровському районі в незадовільному стані. В Україну прийшли застуди. Лише минулого тижня, за звітом Міністерства охорони здоров'я, гострі респіраторні вірусні інфекції уразили більше 160 тисяч чоловік. Через спалах захворюваності відсьогодні не пішли до школи діти на Вінниччині та у двох районах Прикарпаття. З 30 січня у Покровську на вимушених канікулах перебували учні 9-ї школи. Та ситуацію це не покращило. Продовжить тему Евеліна Шевест. Кожного дня медики Покровська ретельно відстежують ситуацію із захворюваністю на ГРВІ. З початку тижня серед дорослого населення та дітей дошкільного віку кількість хворих зросла незначно. А от школярі з понеділка зуміли не тільки підійти до епідпорогу, а й переступили через нього. За цю неділю відмічається рост на 12%. Показатель заболіваності серед школьників складає 4151, 1,9 на 100 тисяч населення, що більше, ніж 2,8 рази перевищує рівень епідемічного порога. Тож, якщо з вівторка на карантин пішли учні 9-ї школи, то вже від завтра вимушені канікули розпочнуться і для решти школярів Покровська, Роденського і селища Шевченко. Було прийнято рішення нашої місцевої власті, опять-таки, по рекомендації лабораторного центру, приостановити учебний процес в учебних заведеннях нашого міста, це школи, іменно школи, ліцеї, гімназії, учебно-освітні комплекси, з завтрашнього дня. Тобто з 2 февраля і дітям на учобу виходити 12 февраля. Також залишатимуться вдома і першокласники, які навчаються на базі дитячих садочків. Але начальник міськбо зазначила, введення карантину не означає, що навчальний процес взагалі призупиниться. Кожен навчальний заклад міста має власний сайт і впродовж тижня вчителі викладатимуть там завдання, а учні їх виконуватимуть. Навчатимуться поки що школярі Мирнограда. Зі слів начальника відділу освіти Наталії Ліки, на сьогодні епідпоріг у навчальних закладах не перевищено, хоча впритул до нього вже наблизились. Найбільше захворіло на ГРВІ учнів 8-ї школи. Тож завтра по обіді, зібравши оновлені цифри, у Мирнограді будуть вирішувати, чи вводити з понеділка, 5 лютого, карантин. У Покровському районі гостро не вистачає медиків. Аби вирішити цю проблему, тут уже 5 років функціонує програма «Кадри охорони здоров'я», мета якої – фінансово підтримати тих, хто після здобуття вищої медичної освіти готовий прийти працювати у сільську місцевість. Районна програма «Кадри охорони здоров'я» направлена на тих, хто готується здобувати освіту сімейного лікаря чи фельдшера. Вступивши до медичного вишу на договірній основі, майбутній медик може звернутися до районного відділу охорони здоров'я для укладання відповідного договору. Район оплачує за средства місцевого бюджету повністю обучення в університеті. Составляється контракт, оплата там указується університетом. І повністю оплачується інтернатура, оплачується 2 роки інтернатури на сьогоднішній день, теж оплачується. При відмові такого випускника працювати на території району, визначені 5 перших років, з нього через суд стягнуть кошти за увесь період навчання. За час функціонування програми нею скористався лише один студент із Покровська, який зараз навчається вже на 4-му курсі. Отримавши спеціальність, він працюватиме в одній з амбулаторій району. Запровадити таку програму змусила саме гостра нестача медиків. На сьогоднішній день обезпеченість врачебними кадрами в районі складає 47,4%. Всього працює 14 лікарів, з них 50% пенсійного віку.
Наразі бракує сімейного лікаря в Сергіївці та Новоолександрівці. Востаннє молодими спеціалістами амбулаторії району поповнювались більше 4 років тому. Серед таких – районний сімейний лікар Максим Мустаєв. Я працюю в Новопокровському районному центрі в течі вже більше 4,5 років, починаючи з 2013 року, як тільки прийшов після інтернатури. При поступленні, коли поступав, родители брали цільове направлення для поступлення в університет. Поэтому розподілили мене іменно сюди. 3 дні на тиждень Максим Ігорович приймає пацієнтів у Новотроїцькій амбулаторії, а 2 – у Покровській амбулаторії номер 1. Сьогодні під дверима лікаря чимала черга. Так, жителька села Новоолександрівка спеціально добиралась сюди за багато кілометрів і дуже нервує, що не встигне на автобус додому. Я працюю, мені потрібен лікарський. Тому мені і треба. А як давно нету врача в Новоолександрівці? Я більше року, мабуть, ж ні. Інна Оніпко зазначає, медиків не вистачає не лише в селах. І головна причина – у низьких заробітних платах та великому навантаженні. Наразі в Покровському районі один лікар обслуговує близько 3 тисяч людей, що у 2,5 рази перевищує норму. При тому, що радіус деяких дільниць сягає 40 кілометрів. Отож, знайти таких, як Максим Ігорович, дуже важко. По цьому року к нам було розподілено 5 чоловік – сімейних врачів. Але не приїхав ні один. І це при тому, що влада району готова підтримувати молодих спеціалістів, котрі забажають працювати у сільських амбулаторіях і після навчання, зокрема, надавати житло. Незаконна вартість оплати за проїзд, який передували попередні усні домовленості з мером. Покровські перевізники, як і обіцяли, підвищили з 1 лютого плату за проїзд по місту до 4 гривень. Щоб дістатися до селища Шевченка, потрібно викласти 8, а у Родинське – 9 гривень. Проте процедура встановлення нової ціни не закінчена. Мої колеги сьогодні дізнавалися, як платять у маршрутках городяни і як ставиться до цього місцева влада. Плата за проїзд підвищиться. Про це у Покровську говорять, як мінімум, останні 2 тижні. У маршрутках навіть з'явились відповідні оголошення. Причому здорожчання на 1 гривню тимчасове. Про підвищення вартості проїзду перевізники домовилися з міським головою увечері 18 січня. Мер пообіцяв до 1 лютого узгодити всі формальності. Орієнтовно, десь з 1 февраля. Ну, процедура, ви думаєте, за 2 тижні все успієте? Надіємося, що все буде в сроки. Ну, если вдруг нет, то тогда 1 числа будем смотреть. Когда вступит в силу эта промежуточная стоимость? Там есть процедура, согласно процедуре, то есть начнут собирать уже по новому тарифу. То есть мы проведем буквально, у нас, кстати, есть уже объявление, там механизм уже запущен. Нам заверили, что с 1 февраля вы пообещали, что будет этот тариф. Давайте посмотрим по процедуре. 25 січня в газеті «Маяк» з'явився проєкт рішення майбутнього засідання Покровського виконавчого комітету. У ньому говориться, що проїзд по місту буде 4 гривні, в селище Шевченко – 8, в місто Родинське – 9. Але це лише проєкт. Процедура буде вважатися закінченою не раніше, ніж через місяць. Цей час фахівці повинні обґрунтувати нову ціну. Незважаючи на обіцянки провести процедуру швидко, мер та його команда цього не виконали. Аби запитати, чому, йдемо до виконкому, але о 9 ранку на робочих місцях перших осіб немає. Скажите, Руслан Валерьевич, есть? На больничном. На больничном. А кто исполняет обязанности мэра? Она есть? Пока нет. А когда должна быть? Ну, должна подъехать. Невідомо, о котрій почався робочий день Ірини В'ячеславівни, але вранці на місці були лише 2 заступники міського голови – Дмитро Гордієнка та Валерія Ржавітін. Останній чітко і досить жорстко сказав – свої обов'язки виконавча влада виконує. Процедура триває. До кінця лютого обґрунтований тариф постане перед членами виконавчого комітету. І потім, після публікації в пресі, він може вступити в дію. 26 февраля вся процедура закінчується. Сразу же проводится заседание исполкома. Если члены исполкома поддерживают решение о поднятии тарифов до 4 гривен, с этого дня этот тариф будет действовать. Сегодня этот тариф незаконный. Сегодня проезд в маршрутках составляет 3 гривны, как и было раньше. То есть, в принципе, я сейчас, сев в маршрутку, могу заплатить 3 гривны? Тариф никто не менял. Тариф остался старый, 3 гривны. Еще раз повторю, 4 гривны будет или не будет, будет решено после 26 февраля. Примітно, що всі опитані нами сьогодні пасажири готові і платять за новою ціною. Обурюватися і що-небудь доводити не бачать сенсу. Ні, я буду платити по 4. Ну, якщо уберуть вони от це, то будемо платити по 3. А так, з ними скандалити, це їхати, то на остановці потім не остановлять, на яку потрібно. Це собі потім дорожче.
Это незаконно 4 гривны, еще решения исполкома не было. Ну, как бы, а как жить водителям, людям как жить? Было решение, не было. Пока они его примут, это решение, люди потеряют деньги, да? Ну, я думаю, что справедливо, в принципе. Пешком ходить, да и все. Город небольшой. Город небольшой, полезно. На велосипедах, Китай весь ездит. Сейчас 4, через неделю 6. Люди будут молча платить, это история понятная. Знаете, сколько будут брать? Ну, вы же показывали по телевизору, 4 рубля будет. Знаете, что это не совсем законно, еще не было решения исполкома? А, этого я не знаю. Я знаю, что Трибушкин выступал, а что не было еще решения, этого не знаю. Варто нагадати, що розмові з покровським мером передувало попередження перевізників про страйк. І лише отримавши підтримку міської влади, вони погодились не вдаватись до крайніх заходів і допрацювати за ціною, затвердженою ще у 2014 році, до кінця січня. Так і зробили. Вартість проїзду підняли сьогодні, 1 лютого. Телекомпанія «Орбіта», скажіть, скільки берете сьогодні за проїзд? 4 гривні. Знаєте, що це незаконно? Мишенел сказал 4, я что знаю. Все платят по 4, никто не возмущается? Нет. А сколько берете за проезд? 4 гривны. Знаете, что это незаконно? Я не знаю, сказали мне, я мое дело, вы сами понимаете, какое. Сказали, я вон надписи. Угу. Все заплатили по 4? Да. Кто принял такое решение? Принял перевозчик, мне передал, сказал, оценка такая, перевозчик. Он не сказал, что еще не было решения исполкома и ваши действия незаконны? Нет, не сказал. Сказал, что 8 проезда конечной, 6, 4 по городу. Все. Люди возмущаются или все платят? Нет, в основном все платят. Один вот сейчас зашел, видно, видеокамера. А так все платят. Я думаю, законно. Еще решения не было? Как не было? Ну, договор же был с 1 числа или нет? Ну... Василь Мещанінов у телефонній розмові підтверджує, що перевізники підняли ціну з 1 лютого, посилаючись на обіцянку мера, дану 2 тижні тому. Ми хотіли б оставати, мер пообіцяв з 1 числа, щоб виїхали по 4 гривні. Тобто цього достатньо, ви вважаєте? Ну, я не знаю, я вважаю, меру треба вірити. Маємо результат. Люди готові платити на 1 гривню більше. Перевізники виконали свою обіцянку і встановили нову ціну з 1 лютого. Але законної підстави для цього і досі немає. Сьогодні біля пам'ятника маршалові Москаленку працював екскаватор та бригада управління міського господарства. Комунальники викопували 3 великі ялинки, які росли за монументом. Дерева разом з землею пересаджували поряд у парку Соборний. Зробити це довелося через аварійний стан колектора, що знаходиться під зеленими насадженнями. Там буде заміна труби. Ялинки уберемо, потім підготуємо станцію для перекачки. Если водопровод, мы же его не сможем остановить, там закрытием какой-то задвижки или все. Столько же как уходят, так и они же должны уходить. Только каким путем. Проложим времянку, перекачивать стоки, пока будет меняться труба. До цих робіт міськводоканал планує приступити через кілька днів. За пересадженими ж ялинками комунальники обіцяють доглядати, аби вони прижились на новому місці. А час новин триває і далі розповімо. Завершився судовий розгляд справи екс-мера Роденського Валерія Джураєва. В управлінні соціального захисту населення профінансовані 23 різноманітні соціальні програми. Стан більше третини посівів озимини у районі незадовільний. Завершився судовий розгляд по справі колишнього роденського мера Валерія Джураєва. Нагадаю, його затримали 26 квітня 2013 року під час отримання хабара у розмірі 110 тисяч гривень. Гроші були подякою за дозвіл на продаж роденського дитячого садочка «Казка». Згодом було відкрито кримінальне провадження за статтею «Одержання хабара в особливо великому розмірі». Валерій Джураєв був визнаний винним із конфіскацією майна та усуненням з посади. Згодом Вищий спеціалізований суд відмінив рішення апеляційного суду та суду першої інстанції і направив на повторний розгляд у Покровськ, але вже в іншому складі суду. Прокуратура перекваліфікувала дійсно Джураєва з взятки на покушення на мошенничество і присудили йому 1700 штраф.
Це рішення суду було остаточним і вступило в силу 30 січня. Зараз Валерій Джураєв перебуває у Роденському, але спілкуватися з журналістами категорично відмовляється. В управлінні соціального захисту населення діє 23 програми з надання різноманітних послуг та виплати компенсацій для малозабезпечених громадян. Минулого року на це було витрачено загалом 3 мільйони 523 тисячі гривень. І на останній сесії Покровської міської ради депутати виділили кошти на фінансування таких заходів у поточному році. Всі деталі знає Вікторія Кузьміна. Більше 2 мільйонів гривень виділено цього року на виконання різноманітних програм управління соціального захисту населення. Але впродовж року цю суму будуть неодноразово переглядати. Один з основних напрямків – виплата матеріальних компенсацій. Лише грошової допомоги у минулому році покровчани отримали на загальну суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. А ще кілька років тому річні видатки за цією статтею не перевищували і 20 тисяч гривень. Звернутися за допомогою може особа, яка має інвалідність, особа, яка здобула непрацездатного віку, учасники АТО, члени їх сімей, а також ті, у кого сталося стихійне якесь лихо. Допомога ця надається, сума допомоги розглядається рішенням комісії. Також у Покровську діють програми з проведення капітальних ремонтів приватних будинків учасників війни. Певні категорії громадян 100% компенсують послуги зв'язку. Реагують на звернення городян щодо матеріальної допомоги. А ще заохочують лікарів працювати саме у Покровську, надаючи пільги на оплату комунальних послуг. Для того, щоб до нашого міста приїжджали лікарі, місцева влада затвердила компенсацію на житлово-комунальні послуги. Якщо особа працює один рік, це буде 100% погашення житлово-комунальних послуг. До 5 років це 50%. Діють і унікальні програми. Так, тільки у нашому місті передбачене оздоровлення осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської аварії та брали участь у її ліквідації, не лише першої, а й другої категорії. Ми заключаємо трьохсторонній договір. Це між управлінням соціального захисту, між учасником Чорнобильської катастрофи, а також з оздоровчим закладом, який учасник ліквідації обирає сам. І направляємо для оздоровлення. А ще у Покровську діє соціальне таксі для людей з інвалідністю. Це перевезення може бути тільки по нашому місту і до таких соціально значимих міст. Тобто це соціальний захист, пенсійний фонд, виконком, лікарня або щось інше. І необхідно звернутися за телефоном 066 760 93 32. У той же час знову підняти питання компенсації перевізникам за безкоштовний проїзд пільгових категорій городян у міському транспорті. Для цього перевізники мають щомісяця надавати пакет звітних документів, але поки жоден з них на це не погодився. Зима цього року дуже мінлива. Плюсова погода різко змінюється на морозну, а снігу ми дочекалися лише в середині січня. Звичайно, все це не могло не позначитися на посівах озимих культур, якими зазвичай на Донеччині засівають найбільше площ. Світлана Коржупова цікавилася станом озимини. Під урожай 2018 року у Покровському районі засіяно 27,5 тисяч гектарів озимих культур. 26 тисяч – зернові, а ще 1500 – рапс. На календарі початок лютого, але на полях озимки майже не видно. Озимина зараз перебуває фактично у стані сну. Тим паче в Покровському районі багато посівів слабкі і покриті снігом. Отож сьогодні на полях практично не побачиш зелені. Про відставання у розвитку частини посівів говорять і фахівці з рослинництва. На даний момент 63% посівів знаходяться в хорошому і удовлетворительному стані, і 37% посівів знаходяться в слабому стані. Аграрії зазначають, теплий грудень добре позначився на рості і розвитку озимих культур. Були побоювання через морозний, але безсніжний початок січня. Але далі погода порадувала, і усе пішло як треба. На протяжении второй-третьей декады января выпало более 70 миллиметров осадков в виде снега. Посевы озимых на момент морозов были накрыты снежным покровом до 21 сантиметра.
температура на глубине узла кущения ниже, чем 3,8 градуса, не опускалась. Критична температура для посівів озимих починається з мінус 12 градусів для ячменю та мінус 16 для пшениці. Отож, для гарного стану озимини навесні потрібні не дуже морозна погода та достатня кількість опадів. Зараз погода досить мінлива, тож стежте за прогнозами і правильно підбирайте одяг та взуття, аби не застудитися. Я ж чекатиму вас завтра рівно о 19:30 в ефірі телеканалу «Орбіта». До побачення!